Росія повинна виконати свої обов'язки щодо знищення запасів хімічної зброї в Сирії. Про це заявив віце-президент США Майк Пенс. Відповідну угоду підписали ще 2013 року, втім вона, вочевидь, не виконується. На думку держсекретаря США Рекса Тіллерсона, Кремль також має переглянути підтримку режиму Башара Асада. Американський президент Дональд Трамп уже заявив, що після хімічної атаки в Ідлібі кардинально змінив свою думку про чинного сирійського президента, назвавши інцидент перетином червоної лінії.